Росія повернула Україні захоплені поблизу Керченської протоки військові кораблі. Бердянськ, Нікополь та буксир «Яний Капу» вранці 18 листопада передали у відкритому Чорному морі. Наразі вони прямують до Одеси. Про стан звільнених кораблів наразі інформації немає. Вони пробули в російському полоні майже рік. Під час захоплення катер «Бердянськ» отримав пошкодження, а буксир «Яний Кап» постраждав ще до захоплення, після того, як його протаранив російський сторожовий корабель. Нагадаємо, кораблі атакували та захопили росіяни 25 листопада 2018 року. Згодом, уже у вересні поточного року, до України повернулися полонені екіпажі кораблів. За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На обох ділянках лінії розмежування зафіксовано 16 фактів порушення режиму тиші. В одному епізоді ворог використав заборонене мінськими домовленостями озброєння. Станом на 12 годину 18 листопада російсько-окупаційні війська один раз з використанням піхотного озброєння порушили режим тиші. Сполучені Штати і Південна Корея оголосили, що відкладуть майбутні військові навчання. Як очікується, це допоможе активізувати процес мирних переговорів із Північною Кореєю, який останнім часом застопорився. Не думаю, что это уступка. Это жест доброй воли со стороны Соединенных Штатов и Южной Кореи, чтобы добиться мира, создать базу для согласования политического договора. А такой договор приведет к денуклеаризации Корейского полуострова. Міністр оборони США оголосив про рішення на спільній прес-конференції зі своїм південно-корейським колегою. Вони були в Бангкоку на саміті голів оборонних відомств країн Азії. Планувалося, що навчання будуть симулювати повітряні бої. У них повинні були брати участь і американські, і південно-корейські винищувачі. Останніми роками масштаби таких щорічних навчань скоротилися. Однак Північна Корея досі розглядає їх як репетицію вторгнення. Міністр оборони США Марк Еспер також сказав, що американські та південно-корейські військові, попри відтермінування навчань, зберігатимуть бойову готовність. А президент США Дональд Трамп називав такі навчання марною тратою грошей і провокацією Північної Кореї. Біля Капітолія в Гавані відбувся грандіозний концерт на честь 500-річчя кубинської столиці. Влада запросила на урочистості 5 тисяч гостей. Ще тисячі кубинців спостерігали за шоу, перебуваючи по інший бік огорожі. 500-летний юбилей – лучшее событие в моей жизни, поскольку 600-летие мне уже не увидеть. Вместе с внуками наслаждаюсь праздником и очень счастлива. Мы под впечатлением от масштабных мероприятий, посвященных 500-летию. Некоторые здания отремонтировали к празднику, некоторые построили заново. Надеемся, что это начинание продолжится, а не окажется кратковременным. Гавану офіційно заснували іспанські поселенці 16 листопада 1519 року. На початку минулого століття вона стала столицею Куби. Стара частина міста вважається архітектурною перлиною країни та входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Офіційні урочистості в Гавані почалися з візиту королевської родини Іспанії. На гала-концерт також запросили високопосадовців із різних країн. Велика панда Бей-Бей насолоджується святковим тортом і свіжим листям бамбука. Так доглядачі Смітсонівського зоопарку у Вашингтоні проводжають вихованця. Бей-Бею цього року виповнилося 4 роки, і він повинен повернутися в Китай. Це передбачено угодою між КНР і США. Китай здає зоопарком світу бамбукових ведмедів в оренду на 10 років. Однак всі народжені там дитинчата належать орендодавцю і повинні повернутися в Китай. Бей-Бей народився в США 22 серпня 2015 року та з дворічного віку живе окремо від своєї матері Мейсян. Чорно-білого ведмедика будуть супроводжувати доглядач і ветеринар. У дорогу обов'язково візьмуть його улюблені ласощі – бамбук, яблука, груші, моркву й печиво. У Китаї Бей-Бей братиме участь у програмі розведення великих панд.